Ассаляму алейкум, мерабаны сайгылы аркадашлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационный вечер. В следующие полчаса будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. Будем, конечно же, говорить про события, ситуация в оккупированном Крыму. А с вами я, Гульсум Халилова. Поехали. У Києві провели міжнародний саміт. Казали про ситуацію в Криму. Початок розведення сил у Петрівському перенесли, коли тепер воно має відбутись. Політичні партії пропонують свої способи повернення Криму. Чи треба дослухатись? Гость нашей студии – экс-политический заключенный Владимир Балух. Витаю. Селям. Алейкум селям. Сегодня в Киеве прошел саммит «Свободы», на котором выступали представители правозащитных организаций, представители представительского органа крымских татар Меджлиса и в том числе лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев, который объяснил, почему оккупанты совершают давление и репрессии в отношении крымских татар. Давайте его послушаем. Причину особой враждебности и ненависти к оккупантам коренному народу понять очень нетрудно, потому что этот народ на 99,5%, это точные данные, полностью бойкотировал российский так называемый референдум о присоединении Крыма, продолжает в основной своей массе бойкотировать все их мероприятия, так называемые выборы, всем своим поведением демонстрируют, что они являются гражданами Российской Федерации, что эти люди, пришедшие сюда, не временные, оказывают активную помощь всем семьям репрессированных, независимо от их национальности и вероисповедания. Также президент Всемирного конгресса крымских татар и председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров назвал количество фактов нарушения прав человека в отношении крымских татар на оккупированном полуострове. Давайте его послушаем. Вот из 80 обысков 62 совершены в отношении крымских татар за 9 месяцев этого года. 126 задержаний. Из них 113 в отношении крымских татар, 169 допросов, бесед, опросов, из них 115 против крымских татар. Я говорил о том, что за 9 месяцев было 282 решения об арестах, из них 69 было новых арестов. При этом вот из этих 282 арестов 196 против крымских татар. Владимир, мы знаем, что вы также выступали на саммите «Свободы». Расскажите, о чем вы говорили? Про що? Ну, взагалі, по-перше, добрий вечір всім. Вечір добрий. Взагалі-то головний меседж, так би мовити, що саме я хотів донести, це те, що насправді потрібно розуміння у світі, щоб було з ким ми маємо справу, бо якось останнім часом, я бачу, нівелюються ці розуміння і дуже є велике бажання в деяких колах політичних, європейських і світових співпрацювати, торгувати з Росією, там, налагоджувати якісь зв'язки. І саме донести, що хто це є, цей режим, який зараз узурпував владу в Росії, донести, що це терористичний режим, який жодним чином не може бути інтегрований в суспільство, в демократичне. А как вы думаете, будь-яка співпраця з ним – це є злочин. Чем опасно вот это непонимание международного сообщества в тому числі? Ну, знаєте, я насправді скажу, чим це, яку небезпеку це в собі несе. Бо в 30-х роках минулого сторіччя можна провести певні паралелі з тими подіями, які тоді відбувались.
От тоді також була ситуація, коли європейські лідери, світові лідери намагались якось там налагодити діалог з Адольфом Алоїзовичем Шекельгрубером. От. І до чого це призвело, врешті-решт, до найбільшої трагедії в сучасній, принаймні, історії людства, та й взагалі в історії людства, до загибелі більше як 50 мільйонів людей, просто до катастрофи. Як на мене, це катастрофа була людства, яку ми тоді пережили. І саме от такі, знаєте, забудькуватість, відсутність історичної пам'яті і відсутність бажання зважувати на уроки історії. От це найбільша небезпека, яка от зараз, вона в повітрі просто. Вот вы сказали про международное сообщество. 7 сентября вы уже находитесь в Киеве, общаетесь с украинцами и так далее. Вот здесь, среди нашего здесь населения, это понимание у всех есть? Ну, По вашим знаєте, наблюдениям. дякувати Богові, напевно, дякувати Богові, що я мало спілкуюсь, навіть перебуваючи тут, взагалі ще не спілкувався з людьми, ну, так би мовити, з того боку, от, розуміння ситуації в країні, бо ну, дуже таке велике навантаження було на нервову систему, але те, що таких людей є, і є, на жаль, велика кількість, ну, це так. Вот хотелось бы с вами еще обсудить тему, которая в последние несколько месяцев будоражит украинское информационное пространство, а именно разведение войск на Донбассе. Учитывая, что спецпредставитель ОБСЕ Мартин Сайдик заявил, когда в Петровском начнется разведение сил. Давайте его послушаем. Та Луганської областей України погодила дату і час початку відновлення виведення сил і техніки у зоні роз'єднання в Петрівському. Виведення сил і техніки почнеться в суботу, 9 листопада о 12:00 за київським часом. То есть, по словам Мартина Сайдика, разведение сил в Петровском начнется завтра. Как вы думаете, начнется ли оно? Учитывая, что с разных сторон мы слышим разные месседжи. Вот только недавно Россия обвиняла в Украину в срыве разведения в Петровском. Ну, ви знаєте, як я гадаю, почнеться чи ні, ну, я не хочу гадати, я вам краще скажу, чого я бажаю. Я, звичайно, бажаю, щоб ніякого відведення, щоб не відбувалося. Розумієте, от дивлячись... То есть вы являетесь противником, правильно я понимаю, разведения войск? Дивлячись от на оцей сюжет, який тільки що був продемонстрований, розумієте, в мене одразу виникає тільки одне питання. Ну, чому Сайдік про це говорить? Ну, чому про це говорить хто завгодно, але не представники України, української нації, українського народу? Чому не вони є спікерами якихось, ну, насправді, таких історичних моментів, бо якщо це, ну, не якщо, а не дай Бог, насправді таке відбудеться, що станеться розведення і ці території знову ж таки будуть захоплені, будуть під владою РФ, то ну, не Сайдік же ж піде відвоювати їх назад, розумієте? Тобто, по-вашему, нужно учитывать мнение местного населения? Та не місцевого. Потрібно враховувати думки і побажання народу України. Розумієте, найбільше, що болить в даній ситуації, що Україну, оця команда, яка зараз уособлює владу українську, що вони перетворюють Україну з суб'єкту політики
на об'єкт. От все більше і більше я спостерігаю, що справді є такий великий рух до цього, щоб перетворити Україну з суб'єкту на об'єкт міжнародної політики. Разведение войск на Донбассе было условием России для встречи 4 лидеров в нормандском формате. Вот и сейчас заявляют о том, что в том числе министр иностранных дел Германии Хайко Маус, что нормандский формат состоится в ближайшие недели. Как вы думаете, может ли действительно на нормандском формате встреча 4 лидеров что-то решить и приблизить мир? Ви знаєте, я щось не пригадую таких випадків, коли виконуються вимоги терористів. Те, що це найбільша терористична організація, тобто влада, яка опанувала цю 1/7 частину суші, тут взагалі немає ніяких заперечень, ні в кого не може виникнути ніяких заперечень, що це найбільша терористична організація. Виконуючи вимоги терористів, йдучи в них на повідку, будь-які формати, нормандські, мінські, там, де які завгодно можна придумати, гаагські, там, я не знаю, берлінські формати. А де ж наш київський, український формат? Де він? Я от саме на цьому наголошував сьогодні на цьому форумі, що розуміння того, що тільки разом і тільки з загальними зусиллями співтовариству світовому до снаги зупинити цього агресора без великої кількості жертв, тільки якщо ми будемо разом в своєму розумінні. Оце був головний меседж. Тому я не довіряю жодному формату, який озвучений, жодний формат, який озвучується людиною, яка не є для мене авторитетом, моральним авторитетом в моїй державі, жоден формат мною не буде підтриманий. Вот продолжая тему оккупированного Донбасса и Крыма, хотелось бы обсудить следующее. Есть вариант, о котором не говорят вслух, но он обсуждается время от времени. Так сказал глава фракции «Голос». Давайте послушаем, какой, собственно, способ решения проблемы Крыма и Донбасса назвал Сергей Рахманин. Його не озвучують або з сорому, або зі страху. Він називається замороження конфлікту. Що це означає з точки зору стратегії, що це означає з точки зору тактики? Це означає одну просту річ. Ми називаємо речі своїми іменами. Ми зараз не маємо можливості розв'язати це питання військовим шляхом, я пояснив чому. Ми зараз не маємо можливості розв'язати це питання дипломатичним шляхом, я пояснив чому. Ми можемо зупинитися для того, щоб зібратися з думками. І головне, ми для того, щоб повернути людей, я б дуже довго міг би говорити, на превеликий жаль, Нестор Іванович своєю промовою забрав у мене цей час. Щонайменше, що маємо забрати, ми маємо повернути людей. Має бути державна програма повернення людей, які готові повернутися в Україну. Заморозить конфликт, собраться с мыслями и вернуть людей. Как вам такой формат решения? Це пораженческий формат рішення, насправді. Тобто 5 років, які триває вже більше 5 років, як триває ця війна, і хлопці сьогодні знов помер один з хлопців, які були днями обстріляні там. Хлопці віддавали життя за нашу країну. А заморозити конфлікт, ми бачимо, у нас під боком є, будь ласка, Придністров'я. Чи додало це хоч якимось чином, чи додало це якогось руху в плані розбудови або там покращення життя в Молдові? Мені здається, що ні в кого не виникає питань, яким чином там відбувається все. І тому насправді так. Насправді всі, хто розкривши очі,
з розплющеними очима дивиться на цю ситуацію, всіх, з ким я не спілкуюсь зараз, всіх одне й те саме болить, що це йде така капітулятивні настрої переважають зараз в політичному бомонді. Дякувати Богові, свідома частина українського суспільства з цим не погоджується, але часом мені здається, що це і є план – довести до якогось конфлікту між владою і суспільством, і на тлі цього конфлікту, розумієте, скористатись цим конфліктом, як свого часу вони скористались, коли народ вигонив мерзоту Януковича. Ну вот пан Рахманин, когда говорит про возвращение людей, наверняка он имеет в виду в том числе и ментальную составляющую, потому что мы же видим оккупированные территории, пророссийская пропаганда и так далее. Как вы видите возвращение умов людей? Ну, повернути свідомість людей повернути в русло людяності і відчуття, просто на площину правди, справедливості, честі, гідності, повернути свідомість людей, які вже отруєні пропагандою з того боку. Я просто знаю, як вона працює, я бачив це неодноразово, і кожен день, кожну секунду я бачив, як працює ця пропаганда, яка лється буквально з утюгів, з прасок, з холодильників, звідусіль вона, ця пропаганда лється там. Ну, це, знаєте, такі цілі, які насправді досягнути їх виконання неможливо. От саме повернути свідомість – це така неможлива річ. Для цього потрібен час, якого нам не дають. Розумієте, ці всі формати, якісь рамки, ставлять Україну в якісь рамки. От ви давайте зробіть, бо там час іде. Тут є час, у Зеленського всього 5 років президентства, начебто. Ну, це підводиться, що якщо він зараз не встигне цього зробити, то там прийде хтось інший, цього робити не буде. Розумієте, а ви насправді зараз це таке дуже глобальне питання, бо повернути в нормальне русло свідомість тих людей за короткий термін точно неможливо. Це саме те, що лікується часом. Вот сценарий Рахманина предложенный вы назвали пораженческим. Разведение войск на Донбассе и так далее, вы выступаете против этого разведения. Какой более оптимистичный сценарий вы видите? Не пораженческий формат какой-то есть? А я вже, можливо, там я якось не досить зрозуміло висловлюю свої думки, але я про нього вже казав. Нам треба розбудовувати Україну зсередини, справжню демократичну і справжню ціннісну політику вибудовувати в Україні, коли людина буде захищена, коли честь і гідність людини будуть стояти на першому місці, коли добробут, коли буде працювати наша промисловість і добробут людей буде покращуватись. Тобто, коли влада перестане вкрасти, а буде працювати насправді, і у владу будуть обирати не за принципом особистої відданості. Чим дурніший, тим краще. Дурні не здатні претендувати на твоє місце. Розумієте? От коли ці зміни відбудуться, а нам просто треба, я вже казав, впертись ногами і тримати оборону, чекати на свій час і розбудовувати Україну зсередини. Всередині і назовні орієнтувати її на цивілізований світ. Сегодня появилось очень интересное сообщение, а именно президент Чехии Милош Земан заявил, что не приглашал на официальные мероприятия крымских коллаборантов. Говорит, пришли без его ведома. Давайте послушаем. Президент Чехії Мілош Земан заявив, що не запрошував прокремлівських кримських татар на офіційний прийом з нагоди 101-го ювілею замість членів сім'ї кримських татар, які почали стверджувати, що президент запросив їх, сказав Земан.
Лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев в эфире АТР прокомментировал объяснение Земана. Давайте послушаем лидера. Я еще раньше говорил, что вряд ли Земан знает, кто такой там крымских людей. И просто для россиян это должно было терпеть. Вот президент Чехии принимает людей из числа крымских татар, которые считают Крым российским. Но сам Земан вообще-то тут, конечно, лукавит. Он все время, это уже не первое выступление, высказывание о том, что, дескать, надо смириться, что уже Крым не вернешь. Ну, как вам такое? Земан говорит, что без его ведома на официальное мероприятие пришли представители маргинальных структур. Говорит, я на самом деле приглашал русинов и так далее. Как воспринимать это сообщение? Ну, взагалі для мене тут геть дивного нічого нема, бо насправді за цим всім проглядається от самі ті лекала, за якими діють оцей пропагандистський відділ там ФСБ чи якогось там ГРУ, там спецслужб кремлівських. Робити, завжди включати дурака, як то кажуть, вибачте мене на слові, от, ну, це робити якийсь от такий вброс інформаційний, його розповсюдити, щоб він закарбувався в свідомості певного прошарку там виборців або просто населення. Ну, а потім ну, а я тут до чего? Но на самом деле, вот сообщение Земана, оно ведь очень сомнительно. Он говорит, я не звал коллаборантов, я звал русинов. Здесь же в Украине эксперты говорят о том, что русинский вопрос используется Кремлем для дестабилизации ситуации в Закарпатье. Мы знаем, что некоторое время назад, собственно, Земан встречался с представителями русинов и обсуждал вопрос автономии в Україні. Тобто це все результат пропаганди? Звичайно. І до чого русини, до Земана. Взагалі, тема русинів – це абсолютно штучно вигадана така тема для протистояння якогось. Воно нагнітається постійно. Ну, якщо, там, ви кажете, експерти кажуть, я не є якимось експертом, але я знаю 100%, що русини – це частина українського суспільства, частина того середовища, одна з тих народностей, які складають українську націю. І тут, хто б мені про що не говорив, я навіть на рівні свого чайничества, да, от я чайник, хай буду в цьому питанні, але я можу на пальцях цю тему пояснити людям, що русини – це лише частина, це як там лемки, бойки, гуцули, там подоляны и такие инше, разумеете. Спасибо большое. Экс-политический заключенный Владимир Балов был гостем нашей студии. Благодарю. А мы вынуждены завершать этот блог. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Буквально через несколько минут эфир телеканала АТР продолжает новости на крымско-татарском языке. Не переключайтесь.